Прогноз погоди на вівторок, 1 листопада. Схід сонця – 7 година 34 хвилини. Захід – 17 година 37 хвилин. Місяць у Скорпіоні – Стрільці. Третя місячна доба. За народним календарем 1 листопада відзначається День пам'яті святого Садока, єпископа Персидського. Здавна перший день листопада вважався проводами осені. Зустріч у зими і святкувався усюди. Якщо цього дня буде холодно і піде сніг, то весна прогнозується пізня і холодна. А якщо відлига, у наступному році слід чекати на теплу і ранню весну. А ось якою буде погода 1 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 1 листопада 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою. В місті без опадів. По області ближче до вечора місцями може розпочатися дощ. Вітер північний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 767 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 62%. В Миколаєві нічна температура – 0 градусів, а в день – плюс 3 градуса. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 2 плюс 1, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 3-4 градуса вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!